Organizації International Tourism Travel Awards, це такий собі Оскар в туристичній сфері, щороку відбувається в Лондоні, ми взяли номінацію Highly Commented, що мається, як в переведенні, дуже висока оцінка від журі. Такою нагородою іноземці відзначили мобільний додаток «Київ Сіті Гайд», який вже понад 2 роки працює на телефонах киян та туристів. Вперше українська розробка увійшла в шорт-лист міжнародного конкурсу. Він там модернізувався, змінювався, додавалися нові опції, там виклик таксі, можливість там з'єднатися з посольством тієї чи іншої країни, подивитися, де є саме локація, які включені в Київ Пас, туристичну карту. Та головна функція додатку – це аудіоекскурсії Києвом. 13 маршрутів – українською та англійською мовами. Розробники – молода команда програмістів. Почалася ця історія ще десь у 2014 році, коли до нас певний знайомий, який мав доступ до інформації, просто поділився тим, що знавши, що ми є розробники, поділився з нами інформацією про проєкт, що можна прийняти участь в тендері та розробити першу версію цього додатку, яку вже ніхто не пам'ятає. Після затвердженої першої версії хлопці постійно оновлювали додаток. Тобто парадокс тендерів все одно в тому, що якщо ти навіть і робив першу версію додатку, то оновлювати ти все одно маєш проходити процедуру тендеру, незалежно від того, розробляв ти його до цього чи не розробляв. Хлопці працюють над багатьма закордонними проектами. Частина команди писала комп'ютерний код за 1000 кілометрів від Києва. А Роман ходив вулицями столиці та записував свій кожен крок, щоб туристи не заблукали під час екскурсії. Ці всі екскурсії не записані в одному додатку в телефоні. Це десь в одному місці де всі екскурсії, в якому ми можемо завантажити основну екскурсію, і всіх вона з'явиться в всіх додатках. У початковій версії путівника була ще німецька мова. Крім того, у розробників було ще багато ідей для зручності додатка. Звичайно, ідей багато. Але не завжди є можливість це зробити. Тобто ми завжди все одно штовхуємося з тим, що це бюрократія, яка вона, можна сказати, що в нашій країні вона трохи сповільнює розвиток. Саме тільки через це. Київ Сіті Гайд отримав вже багато позитивних відгуків, переважна більшість яких від іноземців. Кілька днів тому ми брали статистику, скачали на iOS, тобто на айфони. І на iPad 9837 людини, а на Android пристрої 11392 людини. Це разом більше 20 тисяч виходить. Наступного року київський електронний путівник знову випробовуватиме свої сили на світовому конкурсі. Розробники налаштовані на перше місце.